Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. До вашої уваги найактуальніша інформація на цей час. В штабі АТО заявили про загибель 4 військових на Донеччині. Тіла знайшли вчора у будинку, який винаймали. Їх розстріляли товариші по службі. Нині вони вже затримані. На тепер стало відомо, це бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти ВМС Збройних сил України, яка дислокується в Миколаєві. Цю інформацію підтвердила пресофіцер бригади Олександра Безсмертна. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Як пресофіцер бригади, офіційну позицію підтверджено, справді на загинуло 4 військовослужбовців. Наразі слідство проводить представники Національної поліції та військової служби правопорядку Збройних сил України. Деталі причини загибелі військовослужбовців уточнюються і з'ясовуються. Наразі проводиться слідство. І до подій на сході. Російсько-окупаційні угрупування продовжують здійснювати обстріли позицій Збройних сил України із озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Четверо українських захисників зазнали поранень. Такі наслідки протистояння за минулу добу у зоні проведення антитерористичної операції. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник застосував 120-мм міномети по наших позиціях неподалік Троїцького та Лозового. З гранатометів різних видів і стрілецької зброї, включно із великокаліберними кулеметами, незаконні збройні формування обстрілювали оборонців Травневого і Майорська. На Донецькому напрямку епіцентром напруги стали передмістя Авдіївки, де ворог вів вогонь по українських захисниках із 82-мм мінометів, гранатометів та кулеметів. На вулиці Соборній розташувався благодійний ярмарок та креативні фотозони. Саме тут збирають кошти на лікування 10-річного Дмитрика Лі. У хлопчика гострий лімфобластний лейкоз, а операцію беруться робити лише за кордоном. 5 тисяч доларів. Саме така сума відкриває двері однієї з європейських лікарень, де хлопчику дають шанс на життя. У родини таких грошей немає. Тож волонтери та небайдужі миколаївці, об'єднавши зусилля, взялись до справи. Вже неодноразово організовували благодійні ярмарки. Сьогодні ж понад 50 миколаївських майстрів готували їжу, робили поробки, виготовляли ляльок та організували креативну фотозону. Мені писали дуже багато людей, які привезуть в 3-4 і випічку, і свої вироби, і там ручної роботи, і шкатулки, дуже-дуже багато. І мені дуже радісно, що багато людей відкликаються від це, і сподіваємося на те, що наша справа буде дійсно зроблена, і ми зможемо допомогти цій дитині. Організатори не лише об'єднали всіх заради єдиної мети, долучилися до продажу хендмейду і самі. Олена Бондаренко випікала печиво. Допомагала вся родина. Дмитр Калі добре знає. Часто навідує його у лікарні. Говорить, завдяки такій акції можна пришвидшити лікування хлопчика, адже кожна хвилина на рахунку. Я реально молюсь о том, чтобы было чудо. Может быть, МОЗ ответит, потому что сумма очень большая. И понятно, что нашими силами мы только можем много говорить об этом и делать то, что мы можем. Ребенок умирает, и я не знаю, на это смотреть без, как-то не реагировать, это невозможно просто. Нашій знімальній групі також пощастило познайомитись з Дмитром. У лікарні хлопчик зустрічає нас у палаті весело та привітно, показує свої іграшки, ділиться планами на майбутнє. Поскоріше би виздоровити і додому путешествувати. А куди? Не знаю. Просто путешествувати по світу. З 2016 року вже 2 роки поспіль. Для Дмитра Лі день починається з огляду. Його лікар Михайло Адиров кожного дня перевіряє стан хлопчика. Поворачувайся ко мені. Грудь, смотрим, що там у вас змінилось. Хорошо, ложись. Розповідає, у 2017 році в Дмитрика стався рецидив, який потребує негайної трансплантації кісткового мозку. Диму мы подготовили на данный момент к этому. Он прошел 5 блоков противорецидивной терапии. Ну, сейчас его состояние, в принципе, общее соматическое удовлетворительное. Он готов вылететь в любой момент. Загвоздка вся, ну, скажем так, финансирование, выделение этих средств на лечение за границей. Та зазначає, для Дмитрика кожна хвилина на рахунку. Ближайший месяц без трансплантации очень высок риск еще одного рецидива, а так как он уже получил достаточно много химиотерапии за свою жизнь, то есть мы уже приближаемся к так называемым пороговым дозам.
Каждая химия у нас была с какими-то определенными трудностями, очень-очень тяжелая, конечно. Ну, было всякое, и кости ломили, и спина болела, и тошнило, и вот видите сами, что ребенок весь ни волос, ни бровей, это у нас как бы. То проходило, да, очень-очень сложно. Так стало, що рідні не можуть бути донорами. І за операцію беруться лікарі лише за кордоном. Вартість її – 145 тисяч доларів. На сьогодні родина змогла зібрати близько 40 тисяч доларів. Євгенія Голубова, Олександр Пан, Юрій Роденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Колекція обласного художнього музею імені Василя Верещагіна поповнилась картиною миколаївського художника-мариніста Володимира Зебека. Вона стала подарунком від небайдужого городянина. Подробиці знає наша знімальна група. Картина «Морський краєвид» – робота пізнього періоду творчості художника. Володимир Зебек, якого мистецтвознавці ще називають другим Айвазовським, зобразив вітрильники під час шторму. Ми бачимо похмуре небо і бурхливі хвилі. Такою ж бурхливою була і доля картини. Эта картина кочевала из одних рук в другие, от одного частного коллекционера к другому. Я подбирал картины для оформления своего офиса, и в числе ряда картин, которые я приобретал, оказалась и эта картина Владимира Зебека. Я считаю, что она заслуживает большего, ей гораздо лучше быть в музее. Рішення подарувати роботу Володимира Зебека музею імені Верещагіна з'явилось спонтанно. Андрій Черепанов побував на творчому вечорі директора Сергія Рослякова і вирішив зробити подарунок. Я прийняв рішення зробити дар музею. Тим більше, що цей автор Володимир Зебек поки не представлений в державних музеях. Він широко представлений в частних колекціях, але, к сожалению, ні в Очаковській галереї, ні в Ніколаєві цих робіт немає. Це підтвердив і директор музею Сергій Росляков. Удивительно, но в нашем музее не было его работ зрелого периода. Была одна работа небольшая, «Морской порт», но она была написана еще в середине прошлого века. А вот теперь у нас, благодаря меценату Николаевскому, имя которому Черепанов Андрей Владимирович, вот, замечательный человек, который подарил нам эту картину, и мы... Тепер можемо сміло говорити, що у нас є Зебек і от такого от зрілого періоду. Передача картини, як стверджують музейники, на сьогодні подія знакова. Поповнення фондів відбувається доволі рідко і зазвичай з допомогою меценатів. В музеях дійсно є така проблема сьогодні, і не перший рік вже, комплектування робіт. Комплектування роботами художників і сучасних, і несучасних. Это деньги, это большие средства, это дорогие вещи, и поэтому мы рады каждому такому подарку. И меценат, и директор музея подписали дарчу. Картина Володимира Зебека «Морський краєвид» відтепер отримала постійну прописку в художньому музеї імені Василя Верещагіна. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Військовий оркестр на одній сцені шоу-балетом. У Миколаївському художньому академічному театрі відбувся концерт, присвячений Дню Святого Валентина. Дивились та оцінювали незвичний виступ і наші кореспонденти. У російському театрі на осуд глядачів презентували творчий експеримент. Особливість театралізованої шоу-програми полягала у поєднанні акторської гри з партіями оркестру. Просто потрясающий оркестр, удивляет зажигательными мелодиями, удивляет вот таким задором, очень творческим, очень креативным. Участь в такій виставі для військових музикантів – своєрідний дебют. За словами організаторів, ідея цього незвичного поєднання виникла минулого року, коли оркестр давав в театрі звітний концерт. Виступ військових дуже сподобався театралам, і вони запропонували музикантам спробувати себе у новому форматі. Это очень такой адреналин, и, во-первых, мы драматический театр, мы привыкли работать на сцене большие полноценные спектакли. Это такой эксперимент, но я думаю, что этот эксперимент посмотрим по реакции зрительного зала. Оркестр грав зовсім не військову музику, під яку запалювали дівчата з шоу-балету. На думку диригента, таке поєднання глядачам сподобалось. Зробили сумісний проєкт для виступлення наших більш, кажуть, концертної своєї діяльності, виступити, як кажуть, подарок, да, і привітати всіх жінок своєю концертною програмою. Цей захід унікальний, кажуть організатори.
Колективи досить складно поєднувати, тому такий експеримент поки не повторюватимуть. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я прощаюся з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.